Вітаю. Вітаю вас. Так, мені потрібно надати доступ, так? Добре, я надала доступ. Ми з вами запишемо доповідь. Добре, думаю. Не заперечуєте? Ні. Отже, поїхали зараз. Хвилинку. Отже, доброго дня. Темою моєї дипломної роботи є дислокаційні ефекти у лужноголоїдних монокристалах з радкою типу натрій-хлор при однорідному і неоднорідному розподілу напруження. Щодо актуальності роботи, механічні властивості матеріалів дуже чуттєві до структурних дефектів кристаличної градки. Від густини та розташування дислокації у кристалі буде суттєво залежати міцність і пластичність зразків. Контролюючи густину дефектів та їх розташування, ми можемо отримувати матеріали із новими механічними властивостями, що є актуальною проблемою сучасного матеріалознавства. Поєднання експерименту і комп'ютерного моделювання надають можливість прогнозувати поведінку дислокаційних ансамблів при різних умовах. Метою роботи є дослідити дислокаційні ефекти у лужноголоїдних монокристалах із градкою типу натрій-хлор при одновісному стисканні і трьохточковому вигині. Задача роботи – оволодіти методикою хімічного травлення, приготування свіжих сколів, методом комп'ютерного моделювання дослідити взаємодію дислокаційних ансамблів за умов експериментів, встановити причини формування башкоподібної форми зразків у процесі високотемпературної повзучості, проаналізувати дислокаційні реакції, що приходять у кристалах при трьохточковому вигині з урахуванням критерію Франк-Косні та утворення упорядкованої дислокаційної структури при трьохточковому вигині кристалів певної орієнтації. Отже, що закладено у нашу комп'ютерну модель? У нашій комп'ютерній моделі розглядалися лише краєві прямолінійні дислокації. Навколо кожної дислокації є поле пружних напружень. За формою Піча-Келлера було пораховано компоненти сил, що діють на дислокацію. У комп'ютерній моделі ми розглядали дислокації двох типів, з Вікрем-Бюргерса B00 та 0B0. На кожну дислокацію ми розраховували сили зі сторони усього дислокаційного ансамблю, тобто працював принцип суперпозиції. Отже, перша частина експерименту була присвячена трьохточковому вигину, тобто неоднорідному розподілу напружень. Ми маємо схему трьохточкового вигину. Як ми бачимо, у нас є зразок монокристал натрій-хлор товщиною H, розташований на нерухомій підставці. Ми легенько давили на його краї. Цю процедуру потрібно було повторювати протягом 50 хвилин декілька разів та з метою запобігання утворення тріщин. Зразок потрібно було трішки змочувати водою. Після вигину було досліджено субструктуру пластини методом хімічного травлення. Травник для монокристалу натрій-хлор концентрована оцтова кислота. Та на цьому слайді ми бачимо результат. Тобто ось дислокаційна структура до вигину, а ось дислокаційна структура після вигину. Для дослідження динаміки дислокації ми відпалили наш зразок за температурою 550 градусів Цельсія протягом 4 годин. Як ми бачимо, хаотична дислокаційна структура почала відбудовувати полігональні стінки з кривих дислокацій.
Отже, переходимо до другої частини першого експерименту. Схема деформації така ж сама, різниця тільки в тому, що перед деформуванням ми випіляли зразок по площині 1,1,0 мокрою нитяною пилкою. Та й результат ми отримали ось такий восьмигранний зразок, та й саме цей зразок був деформований за схемою трьохточкового вигину на повітрі. Потім цей зразок ми відпалили у трубчасті печі без градієнту температури. Температура контролювалася за допомогою хромолінімельової термопари. Як ми бачимо, при однаковій схемі деформації, але при різному напрямку додавання зовнішніх навантажень, ми маємо різні дислокаційні структури. Та саме зрозуміло, що у ці структури відбувалися за допомогою дислокаційних реакцій. У цій роботі вперше було проаналізовано можливість протикання таких дислокаційних реакцій, що дають ось таку структуру. Тобто поміж двома дислокаціями, у даному випадку це в нас червона лінія та зелена лінія, може йти дислокаційна реакція, якщо буде виконуватися критерій Франка. Тобто ми проаналізували таблицю усіх можливих дислокаційних реакцій та обрали саме цю для цього випадку, тому що вона є енергетично вигіднішою. Тобто відбувається релаксація внутрішніх напружень. Та ми бачимо, що в нас є дві лінії, дві дислокаційні лінії, червона та зелена, вони починають перетинатися, і результатом цієї реакції є ось така жовта дислокаційна лінія. І варто відзначити, що ця жовта лінія – це сидяча дислокація, тобто вона не може ковзати. Аналогічний випадок ми бачимо на цьому слайді. Також у нас є дислокаційна реакція для цього випадку від дислокаційної лінії, що перетинається, та результуюча фіолетова лінія сидячої дислокації. Окремо ми розглянемо випадок, коли лінія прямолінійної дислокації з вектором Дюрерса B0 перетинається з лініями дислокації вектор Дюрерса B1 та B3. У такому випадку утворюються два відрізки паралельних сидячих дислокацій, тобто жовта лінія, як ми бачимо, жовта лінія та фіолетова лінія. Ці відрізки з'єднані поміж собою відрізком початкової дислокації, тобто червоною лінією, яка не може брати участь у дислокаційній реакції, тому що тоді її протилежні кінці мають рухатися у протилежні боки, збільшуючи довжину червоного відрізку. Та й на нашу думку, саме така структура забезпечує як і механічну, так і термічну стабільність дислокаційної конфігурації. А саме утворена ламана лінія, що складається з трьох відрізків, не може ані повзати, ані переповзати. Отже, для аналізу дислокаційних дефектів при однорідному розподілу напружень була обрана схема одноосного стискання в процесі повзучості. Зразок вертикально поміщували у трубчату піч зі швидкістю 3 кельвіна на хвилину, температуру підіймали до 650 градусів, після чого до зразка було прикладено одноосне стискаюче напруження. Зразок тримали у печі протягом 2-3 хвилин при сталій на температурі та сталому навантаженні. І потім навантаження знімали та зразок охолоджували зі швидкістю 3 кельвіна на хвилину. У результаті зразок набував ось такої бочкоподібної форми. Отже, при одноосному стисканні у виколотих по площинах спайності монокристалах зароджується та активно рухаються криві дислокації. На слайді представлені дислокації, напрямок їх руху та відповідні вектори Бюргерса.
Отже, розглянемо дислокації L+, які зароджуються на правій поверхні та виходять на лівій поверхні. Як ми бачимо, на лівій поверхні вони утворюють сходинку величиною равній величині їх вектора Бюргерса та деформують ліву поверхню, так би мовити, вниз та ліворуч. Якщо ми розглядаємо дислокації L-, що утворюються на лівій поверхні, та йдуть вглиб кристалу, то вони утворюють на лівій поверхні також саму сходинку рівні величині вектора Бюргерса, дорівнюючи величині вектора Бюргерса. Та якщо ми розглядаємо дислокації L+, які зароджуються на правій поверхні та проходять крізь весь зразок, вони утворюють сходинки на правій та лівій поверхні. Також довжина цих сходинок дорівнює модулю величини вектора Бюргерса, та остаточну форму зразка ми отримуємо, коли ми додаємо внесок, що вносять дислокації P+ та P- тощо. Отже, на цьому слайді ми бачимо саме це ковзання цих дислокацій L+, і як ми бачимо, варто звернути увагу на ділянку 1, дислокації L+ не можуть значно піднятися над своєю площиною ковзання, тому що на них діє одноосне стискання, під дією одноосного стискання та зовнішніх сил, що утворюють дислокації. Таким чином, у нас ділянка 1 буде майже вільною від дислокації L+, що виходить на поверхню. Тобто, і саме, як було сказано, саме бочкову форму ми отримуємо, коли додаємо внесок, що вносять аналогічно дислокації P+ та P-. На цьому слайді представлено результат комп'ютерного моделювання, форма поверхні зразка та експериментальний зразок. Дякую за увагу. Дякую.